У виховательки Чернігівського дитсадка виявили відкриту форму туберкульозу. Два рекорди в один день. Як у Чернігові пройшов фестиваль подвійної радості. 1000 років тому сіверяни жили у двоповерхових будинках з печами. Під Мезоном на Чернігівщині тривають археологічні розкопки. Добрий вечір. Ви дивитесь підсумковий випуск новин на UA Чернігів. З вами Анастасія Лоза. На цю годину нам відомо про таке. У музичного керівника дошкільного навчального закладу номер 66 у Чернігові виявили туберкульоз. Це підтвердила Суспільному завідувачка дитячого садка. Співробітникам закладу стало відомо про це у четвер. Виховательку одразу госпіталізували до дубдиспансеру. Деталі розкаже Лілія Мельник. Садочок номер 66 сьогодні працює у звичному режимі. В п'ятницю санепідемстанція провела тут дезінфекцію. Завідувачка дитсадку Галина Щербина каже, мускерівник протягом останнього місяця була у відпустці. З 12 вона липня знаходиться в відпустці. І була у неї поїздка за кордон, і вона вимушена була приїхати, і вона почувала зле і звернулася в лікарню. 06-го у неї отриманий останній допуск до роботи, вона пройшла медогляд, як завжди, а ну, рентгеноскопія у неї була 09.02. Там вказано, що вона здорова. Жінку одразу ж госпіталізували до тубдиспансеру. Зараз садочок чекає на ще одну перевірку від Держпродспоживслужби. Старша медсестра закладу Любов Сечевиця каже, всі працівники проходять медогляд згідно санітарних норм. Всі співробітники постійно один раз на рік проходять флюорографію. Документація ведеться, це все в санітарній книжці зафіксовано. Ну, також там список є окремо, де записується проходження флюорографії, медоглядів. Так що все зафіксовано в медичних книжках, все відмічено, допуск до роботи усіх працівників є. Стан жінки лікар проти туберкульозного диспансеру не коментує, каже, з етичних міркувань. Дітей там свыше 200 в этом садике. Она музыкальный работник, который имела контакт с детьми в садике. Потому что туберкулез – это воздушно-капельная инфекция. Естественно, при разговоре, там, при занятиях с детьми, конечно, она могла инфицировать детей. Всегда проводится обследование детей. Вот. Прежде всего мы проводим обследование на наличие инфицированности ребенка. То есть проводится проба манту. Телефоном начальник управління освіти Василь Білогура повідомив, що у всіх дитсадках міста проведуть профілактичні заходи та бесіди з батьками. Лілія Мельник, Євгеній Довбня. Новини на UA Чернігів. У Прилуках завершили капремонт перших цього року ділянок міських доріг – вулиць Вавілова та Київської на в'їзді до міста. Далі новий асфальт вкладатимуть ще у 3 кварталах. Цього року на ремонт доріг у Прилуках виділили 12 мільйонів гривень. Деталі в сюжеті наших прилуцьких колег. Так виглядає новий асфальт на ділянці від в'їзду до Прилук і до міської лікарні. Столична фірма містобудування «Інвест» за 8,5 мільйонів гривень завершила капітальний ремонт ділянок вулиць Вавілова та Київської. Загальна площа трохи більше 17 тисяч квадратних метрів. Підрядник дає 3 роки гарантії на новий асфальт. Окрім ремонту доріг, тут замінили частину бордюрів. У нас не було по проєкту повністю заміна бордюрів. Це, звісно, коштувало не 8 мільйонів 200 тисяч, як пішло на ці роботи, а, мабуть, мільйонів на півтора більше. З підрядником поки не розрахувалися за роботу. Чекають результатів експертизи нового асфальту. Після того, як ми отримаємо результати, позитивні результати лабораторних випробувань, протоколи так звані, то ми маємо повне право, згідно підписаних договорів, здійснювати оплату у повному обсязі за виконання роботи. За тиждень, сказав Анатолій Ященко, планують підписати з тією ж київською фірмою договір на проведення капітального ремонту вулиці Костянтинівської на ділянці від Земської до Вокзальної. Вартість – 3,8 мільйона гривень за майже 5 тисяч квадратів нової дороги. На позачерговій сесії депутати дофінансували 1 100 000 на виконання цих робіт у майже повному обсязі. Там складна ділянка. Так, по пам'яті, там 60 ливнеприймачів разом із горловинами колодців. Трохи більше 1 000 000 гривень витратять на ремонт дороги на вулиці 1 травня. Підрядник місцевий – приватне підприємство «Ремдорбуд». Так виглядають на карті Прилук вже відремонтовані та заплановані до ремонту дороги. Що ви зробили? 20 метрів чи кілометрів? А далі? А коло керує?
Загалом цього року на капітальний ремонт доріг у Прилуках виділено трохи більше 12 мільйонів гривень з міського бюджету. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на ЮА Чернігів. Два рекорди в один день. У неділю в Чернігові у сквері Богдана Хмельницького зібралося 100 пар близнюків та двійнят. Це обласний рекорд за їх кількістю в одному місці. Найменшим учасникам – 3 місяці, найстаршим – 69 років. Така різниця у віці стала національним рекордом України. Як пройшов фестиваль подвійної радості – далі в сюжеті. Сестра говорить, что она на 15 минут. Всегда говорит. Когда-то в молодости, еще помню, говорила, жизни ты еще не видела. Придумала я. И вот это так идет до сих пор. Кто я? А кто там знает, кто вперед? Мы маленькие были, очень похожие, поэтому непонятно, кто... И родились на печке. В селе на печке. Рожали ведь тогда. Мама родила нас на печи. Вот, поэтому я думаю, что она сама не знает, кого она первая родила. Найменшим учасникам фестивалю «Четвінфест» Софійці та Денису – 3 місяці. Різниця між парами двійнят у 69 років стала національним рекордом України. За 3 дні до Дня близнюців, 8 августа його відмічають, Чернігов на самому великому зібранні обласному близнецов і двойняшек заявив нам рекорд найбільша різниця в возрасті двох пар близнецов. Духно Наталя і Муравйова Ольга, 49-го року народження, 23 апреля, а Гріця і Софія і Денис маленькі, вони народились в цьому році 2 мая. Соответственно, різниця між двома парами почти ровно 69 лет и еще 9 дней. Это новое достижение Украины. Двійнят Аню та Софію батьки не плутають. Одна блондинка, друга брюнетка. Ще й різні за характером. Одна більш активна, друга більш спокійна. Одна більш думає, що то, щоб робити. Друга не думає, що робити. Організатор фестивалю Ольга Рись – мама двійнят. Розповідає, сплутати дітей можна, коли вони ще маленькі. А чим доросліше стають, тим більше різняться. А тому у житті бували і курйозні випадки. Для мене вони зовсім різні, в них різний характер, вони різні зовнішньо. І для тих людей, які не бачать цю різницю, ми намагаємося це максимально підкреслити тим, що ми намагаємося їх по-різному вдягати. Трошки в одному стилі, але по-різному. Ну і все ж таки різний характер, різна зовнішність. У нас була історія. Я мама працююча, і з нашими дітками в основному сидить моя мама, їх бабуся. І була ситуація, коли мама переплутала і погодувала один раз одну і ту саму дитину, вважаючи, що вона це зробила для двох. Дар'я Янушкевич, Ілона Алієва, Дмитро Фальчевський. Новини на ЮА Чернігів. Два брати, які рік тому приїхали жити до Новгорода-Сіверського зі сходу країни, розчистили та облаштували занедбане джерело на околиці міста. Тепер тут беруть воду місцеві та відпочивають приїжджі. Наталія Скляренко далі. Це джерело зветься Щурівським через те, що розташовано воно в районі Новгорода-Сіверського, який називається Щурівка. Щодня місцеві жителі приходять сюди за питною водою. Довгий час ця місцина була в занедбаному стані. Прибрати сміття, почистити дно озера, зробити сходи до криниці та поміст для зручного набору джерельної води взялися брати Артем та Максим Скворцови. Оселились вони в Щурівці рік тому. Приїхали зі сходу країни. Вода – єдиний істочник питьової води тут. Тому і його, думаю, потрібно все-таки стратегічний об'єкт. Питьова вода, по-другому її ніяк не можна. Нужно как-то улучшить удобство, подход. Откапывать пришлось. Сначала мусор. Сначала было очень много мусора, его нужно было убрать изначально. Выкосить траву, почистить водоросли, дно, стекла. Здесь роботи проведено було багато. Артем розповідає, поки брат на роботі, він взявся за підхід до джерела. Сходи майстрував із сухого гілля ясеню, яке збив вітер. Не було ступенек, був спуск скользкий. Ну, як уклон, як от здесь. Просто протоптана тропинка, витоптана трава була. И я думаю, может пошире сделать. Сначала две сделал, потом три. Но физически было тяжело. Я предполагал, возможно, кто-то захочет еще подключиться. Но это было трудно, реально. Люди говорят спасибо. Думаю, да ладно, уже сделай. Ну, доделать до конца уже что-то нужно, завершить работу. И так каждый день пришлось мне выделять. То есть 3 недели ушло на это. Потом уже люди подключались.
различные. Приходили, кирпичи приносили, мы били их. Вместе з дітьми приходили. Далі Артем оновив поміст. Каже, раніше це була гнила дошка. Я вирішив, ну, щоб зробити трохи получше, улучшити удобство, підхід хоча б к роднику, тому що дощ скользка. Перехожі по-різному реагували на роботу братів, дякували і підказували, як було б краще. Приходилось з різними людьми спілкуватися, хтось був недоволен. Було багато оскорблень. Что-то сделано, и люди этими благами пользуются. Я считаю, это нормально. Если бы каждый так сделал бы, то, глядишь, у нас бы было достаточно привлекательное место. Стоит делать, не бросать, не сложить руки. То, что мы убираем здесь каждый день мусор, это, соответственно, ну, то есть мне не сложно. То есть я каждый день хожу в город, я спустился с пакетиком, взял, пособирал, что там отдыхали, пошел дом отканывать. Зараз до Щурівського джерела за водою йдуть місцеві жителі сусідніх сіл та Новгорода-Сіверського. Вот такую красоту навели. А тут у нас вообще даже не, ну як, нельзя было набрать воды. Закрутку делаю, только отсюда прихожу. Там компоты делаю, я сюда прихожу. Огурцы закрывать, я сюда прихожу. Молодцы, да, ухаживают везде, мусор убирают. Раніше, конечно, было все захламлено. Здесь мусор, конечно, был везде. Ну, люди неаккуратно относятся, конечно. В планах братів Скворцових навколо криниці зробити квітники. Ну, в дальнейшем озелені би хотілося. Роз насіннолітніх цвітів. Було б замечательно, якщо б місцеві жителі підключилися, у кого є, можливо, в саду свої рослини, черенки роз. Це ж не стоїть вибрасувати, їх можна прикопати по осені, вони дадуть ростки. У нас в планах зробити здесь забор, загородитися, ну, так, акультурити, щоб... Ну, корову не вредили, допустим, не спускались до родника, там не гадили и не обламывали деревья. Как бы это в дальнейшем сделаем. Ну, нужно просто время. Как бы вдвоем это тяжело, это очень тяжело. Було б більше заінтересованих людей, було б легше. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. Під Мезеном на Чернігівщині проходять археологічні розкопки поселення Сіверян. Люди там жили у двоповерхових будівлях з печами у достатку. В один момент чомусь покинули свої житла і пішли. За припущенням археолога Олени Черненко, саме ці люди будували і заселили Новгород-Сіверський. Олексій Коцепчук далі. Понад 1000 років тому на цих крутосхилах біля села Мезен жили літописні сіверяни. На горі проводяться археологічні розкопки. Цей котлован – колишнє житло сіверянської сім'ї. Ось тут по краю палички приходить такий слід, дерево притліває повністю, ми бачимо лише його сліди. Слід обшивки нижньої частини котловану дошками. Олена Черненко – керівник археологічної експедиції. Разом зі студентами Чернігівського національного університету розкопує помешкання сіверянської родини. Вивчає побут сіверян перед тим, як вони увійшли до складу Древньоруської держави. Житлові споруди були частично заглиблені у землю. Це котловани споруд вириті в ґрунті, але зверху були нарощені стіни і, можливо, був другий ярус, другий поверх. Площа такого будиночку приблизно 5 на 5 метрів. Це не досить маленька споруда, тому що її важко було опалювати взимку, і тому це обмежувало її розмір. Але жила тут одна родина. Ну, одна родина – це так, скажімо. Батько, мати, троє дітей. Городище було хоч і маленьке, але добре було укріплене, і ми бачимо дійсно печі, двоповерхові споруди, що дає нам змогу робити висновки, те, що городище було дійсно дуже розвинене. Знахідки археологів – переважно шматки глиняного посуду. Їх промивають від бруду і розкладають у пакунки. Треба, значить, винути з пакетику, покласти цей пакетик, аби не загубити, з якого це місця розкопа, да, помити. І покласти назад. Треба зробити так, щоб воно не перемішалося. Це дуже важливо для того, щоб звіти писати, щоб потім проводити статистику, з якого квадрата, які залишки. Ми з вами зараз знаходимося на краю сіверянського городища. Тут вони оселилися, жили за нашими мірками навіть дуже непогано. Займалися землеробством, полюванням, рибальством, брали данину з тих, хто приїжджає по весні. Мешкали вони тут приблизно протягом сторіччя, але потім, коли середні подосені входи до адміністративної системи Давньоруської держави, скоріш за все, мешканці просто почали підкорятися князю і їм поставили таку умову. Треба жити в місті, треба працювати на свого володаря. Після цього вони зібрали всі свої речі і пішли звідси, покинули городище. З того часу тут ніхто не мешкав. Олена Черненко припускає, тутешні сіверяни рушили на північ будувати Новгород-Сіверський.
Фактично тут є кілька градищ цього часу, і всі вони були покинуті мешканцями, а Новгород-Сіврське, навпаки, з'являється дуже потужне населення, яке там живе, і, можливо, нащадки тих людей до сьогодні живуть в місті. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. Шестиразовий чемпіон України з жіночого футболу чернігівський клуб «Легенда» не гратиме в цьому сезоні. Через брак коштів клуб призупинив існування. Гравці стали вільними агентами і уклали угоди з іншими командами. Три футболістки «Легенди» перейшли грати у «Єдність» Сплисок Борзнянського району. Подробиці далі. Будуємо нову гру, стиль команди ставимо. І я надію, що в скорому часі ви побачите дуже боєздатну команду. Єдність залишилася єдиною командою, яка представляє жіночий футбол Чернігівщини в Україні. Три футболістки легенди поповнили склад єдності. Серед них і центральна півзахисниця Лідія Лашко. Для всіх була сенсація, що за 30 років легенда розпалась. Ну, я була в шокі. Ну, чесно, я розстроїлася, тому що, ну, я б, ну, не уходила без легенди. Я вже там скільки 4 роки була, це був, ну, найкращий клуб, походу, де я, ну, і грала. Ми просто сказали, що розпадають. У нас багато у дівчаток закінчились контракти, вони просто пороз'їжджались. А, ну, мало часу вже залишалося, у нас було там, ну, мало чоловік такого. Ну, і потім сказали, що легенди не буде, ну, і мені позвонили, предложили приїхати сюди. Склад команди єдності не такий потужний, який був у легенді, розповідає Лідія Лашко. Був в легенді були дівчатки постарші. І опитом, і таке, ну, ну, тяжеловато. Ну, ну, коли прийшла, тяжеловато, тому що дівчатки такі, ну, младші, там, по 18, а там були там 25, 26 до 30 років. З ними, ну, як-то було таке. А тут нормально, ну, тут дуже хороший колектив. Мені, ну, нравится, говорили, що коли этот, що тут дуже дружний колектив. Дар'я Янушкевич, Аліна Клименко, Валерій Циркун. Новини на ЮА Чернігів. На цьому у мене все. Інформаційний день завтра розпочне Альона Макаренко. До зустрічі.